Олександр Левченко до нас долучається, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія в 10-17 році. Слава Україні, день добрий. Героям слава, вітання. Я думаю, всі бачили вчорашній спіч Путіна, думаю, бачили його і ви, стосовно того залякування бункерної кризи, якої, в принципі, немає жодної, як то кажуть, козирної карти, крім ядерної зброї. Але мені от здається так, що він там уже від безпорадності на зустрічі з цими лідерами партій. Багато тез було в цьому виступі, що партій багато, родина одна і все інше, але сказав ще Путін, що вони нічого не починали і готові домовлятися. Як прокоментуєте це все? Путін небезпечний політик, і треба це розуміти. Росія небезпечна країна, і це ми на собі відчули. Тому, звісно, що Путіну треба якісь результати показати для внутрішнього споживача. То він і говорить, що дещо ми вже маємо, але це ще ми тільки так, треть сили і так далі. Хоча всім відомо, що все, що стосується не зброї масового враження, задіяно на українському фронті. Там кращі військові частини, фактично він оголив весь Далекий Схід, Сибір, ну я вже не кажу і північ, чи в Калінінградській області, коли він проводив маневри, пам'ятаєте цю недавню ситуацію з Валуківським цим проходом, так? Коли Литва зупинила проходження товарів, які заборонені Євросоюзом, транзитом через територію цього Союзу, то Росія провела маневри, а в цих маневрах аж 1000 чоловік. Це все, що залишилося там у них, 1000 чоловік і 100 одиниць техніків. Ну, в порівнянні з тим, що відбувається в Україні, ну це взагалі ніщо, якась крапелька. Все тут зараз сконцентровано на українському напрямку. Між тим, я би дуже уважно ставився до всіх цих заяв. Вони дуже небезпечні. Я би постійно продовжував комунікацію з нашими партнерами, тому що тут йде натяк на щось надто небезпечне, а ми говоримо про зброю масового враження. Тому що від відчаю, хто його знає, що в цій голові, які там сквозняки і так далі, він вже давно неадекватний. Тому партнери також мають весь час наголошувати, перш за все країни ядерного клубу, що застосування зброї масового знищення змінює абсолютно всю ситуацію в світі і на українсько-російському фронті, і буде зовсім по-іншому реакція НАТО, країн ядерного клубу і всієї міжнародної спільноти. Путін грається, підвищує ставки, бравує десь, але ситуація поки що в нас не найкраща, вона складна на всіх фронтах, тому ми маємо говорити нашим партнерам, що зброї цієї явно недостатньо. За 30 років, коли Україна вивела третій ядерний потенціал своєї території і міг знищити дві третини земної кулі, країни НАТО зекономили один неймовірний 1 мільйон трильйонів доларів, які мали б використати на те, якби ці ракети і засоби доставки були направлені, ж ви знаєте, на країни західного світу. 30 років цього немає, йде величезна економія західних коштів. Навіть з цього виходячи, ми маємо просити у НАТО набагато більше фінансової і військової підтримки. Тому що у нас була 800-тисячна армія, у нас було 3 тисячі танків, у нас було декілька тисяч літаків і так далі. Ми запропонували світу мирне роззброєння і розуміння ситуації, що світ має йти іншим шляхом. Але світ пішов таким шляхом, який є зараз. Навіть країни, які гарантом нашої територіальної цілісності, перш за все Росія, навіть не те, що забезпечили нашу цілісність, але головні вороги нашого державного суверенітету – студія. Так, дивіться, яка ситуація. В інтерв'ю обозрівателю ви сказали про те, що наразі більш реальним виглядає перспектива повернення до кордонів станом на 23 лютого 2022 року. Тому що, ну, при цьому ми маємо залучати до переговорів західних союзників, і от мають бути якісь реальні гарантії, які на відміну від Будапештського меморандуму дійсно працюватимуть. Я от думаю, а може повернути було б перспективніше ядерну зброю, тоді Путіну було б якраз таки в рамках, точніше, від союзників, да? Тоді Путіну було б значно
важче шантажувати нас як мінімум. Але чому все ж таки не кордони 91-го? Чому ви вважаєте, що якраз ці ми кажемо про переговори. Якщо ти повернувся на кордони 91-го року, навіщо тобі вести з Путіним переговори? Ти повернув, все, питання вирішено. Ну, то хіба що там на майбутнє і так далі. А ми говоримо про те, що, звісно, всяка війна закінчується мирним договором. І питання те, що на коли, з якого часу це можна вже запускати ці мирні переговори. Тому я звернув увагу, що коли ми будемо підходити до кордонів 23 лютого цього року, це вже хороший сигнал для того, що можна сідати за стіл переговорів. Це значить, що стратегічна ініціатива на українській стороні, це значить, що ми показали, що ми звільняємо своїми ЗСУ території. ЗСУ має перевагу в силі, техніці, звісно, що в моральному дусі і так далі. І тут росіянам дуже складно буде маневрувати. Умовно, якщо ти раніше починаєш переговори, ти в дуже слабкій ситуації, навіть в катастрофічній ситуації, президент це відкинув і правильно, це неможливо в цей час вести переговори, Росія викрутить руки, буде вимагати дуже багато всього, тому що у них зараз тактична перевага. А от при тому, коли наступить цей перелом, то, звісно, ситуація міняється. Тобто переговірна позиція української сторони на 99% забезпечується успіхом ЗСУ. Якщо цей успіх є, то й успішна переговорна позиція. Якщо цього нема, тільки переговоримо, у нас манер 1-2%. Студія. Олександр Михайлович, ну, як казав один класик, як то кажуть, ну, банкет був хороший, а платити хто буде? Тобто, що ще вимагати, від, якщо, наприклад, ну, не знаю, не робити поступки, це якось погано звучить, але якщо відводити війська Росії реально до кордонів 23 лютого, що має вимагати Україна? Ну, перш за все, ми, звісно, будемо говорити про питання компенсації, про те, що було нанесено нам декілька сот мільярдів, а загальних збитків вже туди наближається до трильйона доларів. До трильйона доларів – це величезні суми. Нам дещо пообіцяв Захід допомогти, але між тим зрозуміло, хто наніс цю шкоду, заподіяв шкоду. Тому в кожній війні зрозуміло питання репарацій. Тобто питання відшкодування того, чого ти сюди прийшов і зруйнував нам школу, завод. Так є одна проблема, Олександре Михайловичу, в попередніх нотатках до, так би мовити, перемовин було написано якраз Росією, що ніяких репарацій, бо вони не війну нам оголосили, а так звану спеціальну воєнну операцію. Зрозуміло, ну, можна ж назвати лева там, гієною, а гієну зайцем і так далі. Це ж від цього нічого не зміниться. Росія називає це спеціальною військовою операцією тільки за те, що їх треба викидувати з Ради безпеки ООН, з усіх міжнародних організацій, робити загальний бойкот, не спілкуватися, не приймати ніде і так далі. Вони дуже добре все це розуміють. Тому на біле називають щось інше і так далі. Спеціальна військова операція. Зрозуміло, що це буде дуже принизливо для російської сторони. І в цьому вся складність буде того, яким же ж чином змусити російську сторону поступитися, і в тому, що вони мають відшкодувати те, що вони у нас зруйнували. Я вже не кажу питання, але це вже не двосторонні переговори, це вже питання багатосторонніх речей, а військові злочинці, їх же всіх треба притягнути до відповідальності. А хто відповідає? Той, хто скоїв злочини, той, хто віддавав наказ на скоєння цих злочинів. А тобто по командній лінії ми доходимо до Верховного Головнокомандуючого. Ви розумієте, це президент Росії. Так що він один із головних військових воєнних злочинців. І, звісно, якщо світ бажає, щоб такого, що зараз відбувається в Україні, не було далі, то має застосовуватися принцип незворотності покарання за злочин. Це тяжкий злочин, це воєнний злочин. Мало того, у нас є багато злочинів, які фактично геноцидного характеру. Це теж злочин, який тягне дуже сувора відповідальність. І тому там буде певні складнощі досягнення цих питань. Але підкреслюю, ми поки що не на цій стадії.
на фронті ситуація така, яка є, а вже потім, коли в тебе буде якась моральна перевага військова і так далі, ці переговори можна вести, можна певною мірою йти на якісь компроміси, коли ти виграєш, легше досягати компромісів, вони будуть не такі болючі. Між тим, на сьогоднішній день президент зазначив, і є реальністю вести переговори передчасно і вбивчо для української державності. Студія. Я єдине хочу уточнити, якщо війну назвали в Росії війною, що б це глобально змінило? Не лише для нас, але й для міжнародної арени. Ну, війна, значить, ти оголосив війну в сусідній країні, яка мета, значить, захоплення території, яка мета, це, значить, народ сусідній фактично знищити. Це відповідальність за те, що в війні ти вбивав, грабував, незаконно війшов на ту територію, яка не є твоя і так далі. Тобто відповідальність зразу міжнародна правова і кваліфікації, дуже багато статей, і міжнародний будь-який суд потім буде розбиратися просто виносити ці вироки і так далі. Мало того, внутрі самого російського суспільства це теж буде, так би мовити, невідомо як сприйнято, що Росія оголошує війну сусідній країні. А з якого дива? А з тим, що ми вважаємо і так далі. І ця розповідь про денацифікацію, демілітаризацію і так далі. Ну, вже навіть в російському суспільстві там вже це з певним, так би мовити, розумінням розуміють, що про що говориться, але ця нав'язування цих наративів протягом останніх 18 років, звичайно, робить свою справу. Тепер я не встиг відповісти щодо ядерного статусу України. Ви зазначили про це. Чи можна, а було б? Ну, складно. Простіше було не відмовлятися. Простіше. Дуже просто було залишити хоч частину тактичної ядерної зброї. Цього ж не було зроблено. От якщо ви шукаєте зраду, шукайте там. Хто відмовлявся від цього, хто стояв з української сторони за тим, що віддали навіть усю тактичну ядерну зброю. Добре, стратегічна, окей, а тактична? Навіщо ви віддавали тактичну ядерну зброю? На цьому Захід не наполягав. На цьому якраз наполягала Росія. І перша зброя, яка була введена з України, це тактична. За один рік, 92-2 році, воно все було виведено. А де наші 3000 літаків, які були? Куди вони подівалися? А де 9000 танків? Чи ми за 10 танків дякуємо Заходу, так? Де ж це все ділося? Хтось же ж цього мав користь? Хтось працював на те, щоб роззброїти українську армію? От треба буде потім розбиратися, хто це зробив, хто підписував Будапештський меморандум, такий слабкий текст, взагалі, який нам нічого не дає, і так далі. Питань дуже багато, студія. Дуже дякую вам за думку, пане Олександре. Олександр Левченко, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія. У 2010-2017 році був з нами на зв'язку.